створення анімованої зображення для соціальних мереж, ми маємо можливість обрати із цього переліку, або ви маєте можливість прокрутитись через ось ці усі зразки та знайти анімовані для соціальних мереж шаблони. Можливо створювати вашу роботу з готового шаблону або почати з чистого аркушу. На даному випадку ми оберемо якийсь шаблон, наприклад, ось цей, для створення нашої анімації. Ми трошки змінимо декілька графічних елементів. Отже, ми бачимо, праворуч є ось цей графічний елемент у вигляді рішучці, ліворуч є анімаційний елемент, де трикутники обертаються, та є фон задній синій та текстовий надпис, який з двох частей состоїть. Змінимо задній план на більш нейтральний колір. Після цього розташуємо декілька графічних елементів інакше, на ваш розсуд. Трохи змістимо та змінимо надпис. Отже, це буде анімований банер по нашій дисципліні хмарні технології у дизайні. Отже, пишемо заголовок. Змінюємо висоту шрифту та змінюємо позицію цього елементу. Після цього змінимо другу частину, де встановлюється дата проведення цих занять. Отже, видалимо непотрібне та встановимо наші дні, тобто понеділок та п'ятниця. Отже, занотуємо повний текст та спробуємо підібрати відповідний шрифт для цього тексту, щоб він був найбільш підходящий для цього. Після цього додамо ще декілька анімованих елементів. Обираємо вкладинку елементи та вкладинці елементи згори є такий пункт, який має назву стікери чи наклейки. Обираємо перелік за групами цих стікерів та, наприклад, пошукаємо анімовані елементи у наклейках з їжі. Можливо підібрати декілька елементів. Наприклад, ось ця чашка. Виносимо цей елемент, змінюємо його масштаб та встановлюємо потрібне місце. Після цього додамо ще декілька анімованих елементів. Знов наберемо перелік наклейок та подивимось, що є у елементах стрілок. Чи є тут елементи, які ми могли б використовувати у нашому дизайні. На ваш власний розсуд я використаю ось ці елементи, які буду акцентувати увагу на нашому надписі. Змінимо масштаб та встановимо у потрібному місці.
Ось є пустота між текстом. І я спробую встановити у цю пустоту цей елемент. Знов оберемо перелік усіх енумерованих елементів та оберемо смайлики. У повному переліку смайликів оберемо потрібний з вашої точки зору та встановимо його на наш банер. Зменшимо масштаб. Та розташовуємо в потрібному місці. Отже, додамо декілька анімованих елементів, ще. Є наклейки з словами. Беремо, наприклад, ось цей лайк. Змінимо масштаб. Розташуємо в потрібному місці. Якщо є можливість, можливо додати ще декілька елементів. Наприклад, салют. У групі наклейки з конфетті можливо обрати ось цей елемент, встановити його, та щоб він не заважав на передньому плану, після розташування його у потрібному місці, ми маємо змогу помістити його на задній план, наприклад. Ось таким чином. Додамо зображення логотипу університету, використовуючи вкладку «Додані файли». Дочекаємось повної загрузки та встановимо після цього у потрібне місце цей логотип. Створимо для нього вільний простір та оберемо масштаб. Для більш чіткого зображення цього логотипу, наприклад, спробуємо скористатись ефектами Color Mix. Це ефект, який дозволяє змінити колір графічного елементу. Досить невелика кількість можливостей у цього ефекту. Ми не будемо додавати інший плагін. Скористаємось найбільш ярким кольором на нашому фоні для акцентування уваги на цьому логотипі. Отже, ми додали та розташували з нашої точки зору потрібні елементи. В якості фону можливо було використовувати відеозображення. Це на ваш розсуд. Далі нам потрібно завантажити цей елемент, чи поділитись з друзями, використовуючи посилання, чи завантажити. Є декілька можливостей завантаження динамічних
елементів, наприклад, анімація або GIF. Скористаємось, по-перше, створенню GIF анімації, а потім скористаємось тим же пунктом для створення MP4 анімації. Далі розташуємо соціальні мережі, наприклад, Facebook, нашу анімацію та додамо якийсь до неї заголовок «Хмарні технології». Ось і усе. Дякую за увагу. Навчаємось разом. До побачення.